Шановні телеглядачі, всім тим, хто дивиться телеканал «Вінниччина». Сьогодні в нашій програмі «Актуальне інтерв'ю» надзвичайно цікавий гість – це голова Вінницької обласної ради Анатолій Олійник. Вітаю вас, пане Анатолію. Вітаю. Пане Анатолію, цей рік надзвичайно ключовий для місцевого самоврядування і для діяльності обласної ради, адже цей рік передостанній в її каденції, якщо я не помиляюсь. І сьогодні в Україні надзвичайно вся Україна очікує на впровадження адміністративно-територіальної реформи. На вашу думку, що можна очікувати від цієї реформи і для України, і для нашого регіону, зокрема? Якщо коротко і основне, то мета даної реформи, через яку пройшли наші сусіди, насамперед Польща, приблизити послуги держави і влади до безпосередньо громадянина. У 21 віці не потрібно їхати за довідкою за 30, 40, 50 кілометрів. Цю довідку можна отримати безпосередньо, не виходячи з своєї домівки. Цілий ряд інших – комунальні платежі, пенсійний фонд і так далі – можна всю інформацію необхідну також мати в себе в домівці. Або, щонайменше, це найближчий варіант безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг. Це приблизно 80% тих всіх питань, які потребують майже щоденно жителі тієї чи іншої територіальної громади. Стосовно цього, це правильно, ще раз говорю, 20 з лишнім років назад, коли Польща приступила до своєї адміністративно-територіальної реформи. Опасіння були дуже великі щодо того, що ламається певний устрій, людина буде десь залишена без якихось елементарних послуг, які надає держава, але життя показало, і сьогодні про це говорять не тільки поляки, вся Європа, що досвід адміністративно-територіальної реформи Польща був один із найкращих. Ми беремо приблизно ту саму модель. Є багато викликів. Хоча не зовсім. Є багато викликів. Але ці виклики, на мій погляд, при правильному державницькому підході, вони абсолютно можливі для їх втілення в життя. Ну, ви знаєте, я декілька разів був в Польщі, якраз був і на святкуванні 10-ї річниці реформи саможонду, тобто самоуправління. І я просто був у захваті, які люди представляли цю реформу. Тобто це академіки, це дуже серйозні науковці. Чи спостерігається у нас такий науковий рівень підходу до вирішення проблеми? Це перше. І друге, у Польщі була своєрідна доволі таки саме територіальна реформа, вони пішли по історичній такій площині створення воєводств. У нас дещо інше, у нас збираються не чіпати межі областей, але райони. Ось в цьому виникає дуже багато питань, чи вистачить на Вінниччину три райони, наприклад. Тому що до району у нас звикли прив'язувати і певним чином систему освіти, і певним чином систему охорони здоров'я, що, мабуть, в першу чергу. Ось таке питання. Чи працюють над реформою вчені, серйозні люди, я не можу сказати про це, тому що приймав участь, звичайно, не один раз у різного роду круглих столах, у різного роду обговореннях, заходах. Чув думку в основному експертів, Юрій Ганущак, там інші, стосовно наукової якоїсь думки, то поляки пішли набагато далі в цьому плані. Дуже набагато. Якщо можна так сказати. Це перше. Друге, стосовно того, привикли ми до районів. Ви дивіться, із 27 районів залишиться у нас, ну, може, десь 6-7. Ті, які стануть об'єднаною територіальною громадою в межах одного району. Інші райони, і це природньо, тому що вони, це люди цього хотіли,
2-3 об'єднаних територіальних громади. І от остання цифра, скільки на території області буде об'єднаних територіальних громад, це 61. Тобто не 27 районів, а 61 бригада. ОТГ, вибачте, громада. По моєму рідному району був колись Вапнярський район, потужний, на початку 20-го століття, перших там 20 років, 25. І на сьогоднішній день і завжди існувало така от, таке бажання жителів територіальної громади, відновити. Чи до Тульчина хоча б, не до Томашполя, чи відновитися. Сьогодні є об'єднана територіальна громада Вапнярська, де весь комплекс послуг має бути наданий жителям територіальної громади. Не потрібно їхати ні туди, ні сюди щодо адміністративних послуг. Є проблеми іншого характеру, це і в сфері охорони здоров'я, в сфері освіти і так далі, але то вже інше. Тому все, що стосується об'єднання громад в 61 громаду, а не в 27, то це ближче їхати до Вапнярки, наприклад, жителям Високого, там, Вербової, чим їхати в Томашпіль. Це як приклад. Все, що відбувається ключовим, за виключенням окремих десь сіл, відбувається на добровільній основі. І от принцип добровільності і принцип самодостатності, тобто, щоб ця громада забезпечувала себе всі необхідні життєдіяльність, да, свою життєдіяльність, от оці якби, основні такі фактори. І вони повинні бути направлені на покращення якості населення, послуг. Але я казав саме про адміністративно-територіальну устрій. Чому? Тому що планується три райони. Дуже багато, да, ходить таких проєктів. Все, що стосується тих трьох районів, трьох, чотирьох, п'яти, це вже як, ну поки що три. Дивіться, вже цей процес проходить. У нас 42 територіальні громади утворені. І ми передаємо з районів майно, там інші функції державної політики на об'єднані територіальні громади. Що залишається в районі? В районі залишається те, що поки що не прийняла об'єднана територіальна громада. І якщо, знову ж таки, в Польщі є повіти, але ці повіти настільки слабші за ОТГ, тому що вони фінансують окремі об'єкти, які не увійшли, не перейшли до ОТГ, до гмін їхніх. Тобто, от ті райони, це моя точка зору, які будуть утворені, чи округа, вони будуть фінансувати і здійснювати державну політику в окремих точкових якихось об'єктах, закладах, які не перейдуть в об'єднані територіальні громади, а будуть здійснювати для в цілому для регіону певні функції. А, до речі, чи залишиться за районами, знову ж таки, невідомо, хто їх буде очолювати, чи префекти, чи як ще назвуть, але, скажімо так, керівник району, да. Чи залишиться з ними певні функції прокурорські, тобто функції нагляду, тому що будь-який процес він має бути збалансований. Якщо всі повноваження віддати на місця, то можливі зловживання так, і тощо, так. і тощо. Ну, завжди повинен бути баланс влади, повинні бути запобіжники певні, і повинна бути відповідальність посадових осіб. На сьогоднішній день є прогалина. Є прогалина у законодавчій, нормативній базі щодо відповідальності голів об'єднаних територіальних громад, якщо можна так сказати, щодо а. здійснення державної політики, б. щодо здійснення делегованих повноважень певних, які здійснювали райдержадміністрації на території району. Є випадки, коли там заявляють голови ОТГ, що а ми не будемо здійснювати ту чи іншу функцію, яку держава якби делегувала на місцях. Тому от в цих трьох, чотирьох чи п'яти районах має бути префект, який на певній території буде здійснювати нагляд за здійсненням державної політики в різних галузях.
Ну і безумовно, в регіоні має бути також префектура з такими, в тому числі, функціями. Дивіться, ще одне таке запитання. 2019 рік, вибори і президентські, і парламентські, вони істотно змінили політичний ландшафт в Україні. Є зміни і в обласній раді, наскільки я знаю, здається, самоліквідувалася, да, чи саморозпустилася фракція Самопомочі, якщо я не помиляюсь. Зміни є. Тим не менш, обласна рада – це живий організм, яким потрібно керувати, який має якось, ну, також самоорганізовуватись. Скажіть, будь ласка, які сьогодні ключові завдання для обласної ради, враховуючи, що майбутній 2020 рік буде доволі важливим для діяльності таких органів? Ну, насамперед, по палітрі політичній, в сталих демократіях, в країнах серйозної демократії, існує одиниці потужних політичних проєктів, політичних партій. Англія, лейбористи, консерватори, там, в Америці республіканці, демократи і так далі. Там, хоча Меччина, партії вистачає в Америці. Хоча також партії вистачає, але ті парламентські, які потужні, які здійснюють і впливають на державну політику і так далі, одиниці. Стосовно нашого спектру, от, наприклад, в Україні по пам'яті зареєстровано 258 партій. Із них є певні партії парламентські. І є певні партії на рівні обласної ради. Це не може бути в умовах такої слабкої демократії надто стабільною. Окремі є проекти вже, які вимальовуються як загальнодержавні, я не буду їх перечисляти, як загальнодержавні партії, які, я думаю, будуть і надалі. От навколо спектр такий, навколо них десь будуть і далі на рівні області формуватися певні платформи для участі в обласних виборах. Не виключаю, що появляться, якщо законодавство дозволить, певні регіональні проекти, чи відновляться, чи появляться. Тому вибори місцеві, в залежності від того, майбутнє, як законодавець пропише закон, будуть цікавими. Цікавими. Да. Враховуючи те, що сьоме скликання, депутатське скликання, зараз яке працює, воно навіть не цікаве, а воно особливе. Тому що не було такого законодавства, закону про вибори, який дав можливість от по такій формулі зайти в обласну раду представникам 8 політичних партій. І, наприклад, якби по старому закону заходили партії, то одна із політичних партій мала би із 84 67 десь місць, і це було б також несправедливо. Тому, на мій погляд, і мені дуже приємно, що саме в цьому скликанні мені прийшлося попрацювати депутатом обласної ради, посадовцем, тому що от той спектр думок, поглядів, підходів до вирішення проблем, який панував у сесійній залі, він, на мій погляд, якраз відображав ото, як дерево зрізати, і кільця є, тобто, і от весь спектр нашого суспільства на теренах області. До речі, персональне питання для вас. Запам'ятайте, вибачте, і все, що стосується, які завдання перед обласною радою, перед день нових виборів, депутати активні, ви самі можете, і жителі області, слідкувати за цим, і не тільки по там прийнятим зверненням до центральних органів влади і так далі, а й до висвітлення тих питань, підняття питань. Але на сьогоднішній день основне завдання наше – це прийняття бюджету 2020 із врахуванням тих проблематичних питань, які вирішувались, не вирішувались на протязі скликання, а також зробити все можливе, я про це, якщо запитаєте, скажу пізніше, які результати роботи, залишити для восьмого скликання депутатів обласної ради кращі і умови праці, і кращі стартові позиції для тих чи інших питань вирішення. До речі, запитання, ну, голова обласної ради не може не бути політиком за визначенням.
Запитання наступним чином звучить. У нас партії взагалом мають ну, таку або лідерське спрямування, це по-перше, а по-друге, вони є загальноукраїнськими. Наприклад, досвід тієї ж Німеччини свідчить, що там величезний вплив на, у місцевих парламентах мають саме представники земельних партій. Тобто ті, які сформовані там чи в Баварії, чи в Нижній Саксонії, чи просто в Саксонії. Чи є доцільність створення саме таких от регіональних проєктів в Україні? От ваша точка зору як політика? Перше, по поводу того, що не може бути голова обласної ради не політиком, не да, чи, не, чи не партійним. Я ну, гордий тим, що притримуюсь на протязі свого життя центристських поглядів. І все, що стосується от, центризму, воно в всьому світі присутнє, і воно якраз є те розумне, на мій погляд, яке дає можливість зібрати все з усіх якби, секторів, з усіх спектрів раціональне і працювати на результат. Якщо ви пам'ятаєте, на початку скликання говорили, що ви людина, і називали прізвище, да? Я говорю, я людина, і моє прізвище – Олійник. І якщо ви пам'ятаєте, на початку скликання говорили регіонал, там і так далі, і тому подібне. Тепер, коли затримувалась сесія по формулі Штайнмаєра, один із журналістів договорився до того, що там порохобот затримує значить, позицію на користь Зеленського. Тому мені це було смішно, але цікаво працювати. Я як депутат однозначно мав би свою якусь політичну, там, партійну, можливо, іншу позицію. Як голова обласної ради, от раджу, хто буде працювати на цій посаді, бути рівно віддаленим від усіх. Ну, мати віддаленість – це також політика. Мати, так, мати перед собою відповідно норми закону, норми регламенту. І все робити для того, щоб кожен депутат мав рівні права в сесійній залі і не тільки, для того, щоб надавати допомогу організаційну, методичну і іншу депутатам обласної ради. І от якраз оця така, на мій погляд, атмосфера дає можливість з таким спектром політичних сил в обласній раді працювати. І є запитання по бюджету. Ви вже торкнулися цього питання. Дійсно, від бюджету залежить надзвичайно багато. Це захищені статті, це інші статті, це його наповнення, це його видатки. Скажіть, будь ласка, не торкаючись захищених статтів, чи передбачені якісь кошти на розвиток області і на які саме галузі? Той попередній проєкт бюджету, який, до речі, ще не поступив в обласну раду, але вже окремі цифри ми бачимо, які сформовані на основі макропоказників, доведені Міністерством фінансів, бюджет непростий. Кілька цифр. От на сьогоднішній день є проблема у фінансуванні 9 обласних програм. Ті, які фінансувались в цьому році, в 2019-му, які я не буду називати, але ця сума складає 87 мільйонів 100 тисяч гривень. Це 2019 рік ми фінансували, 2020 рік зараз шукаємо резерви, можливості здійснити хоча б на рівні 2019 року фінансування цих 9 програм. Наприклад, галузь охорони здоров'я. Якщо в 2019 році медицина області отримала 1 271 000 000 гривень, то на перший квартал 2020 року, тому що з 1 квітня ну, мають фінансувати з Національної служби третинний рівень медицини, ми маємо в бюджеті 308 мільйонів цифру, яку нам довели. Так от, якщо навіть 1 271 000 000 мільйон поділити на 4 квартали, то це 328 там, чи 7 мільйонів. Ми маємо 308. Знову ж таки, десь 20 мільйонів треба знайти.
А це в основному незахищені статті, тому що там захищені передбачають певний ріст заробітної плати, там як вчителів на 6%, там і ще. Є багато питань, на які зараз департамент фінансів, на які зараз голова адміністрації обласної, на які зараз постійна комісія бюджетна працює над цим. Ну і в тому числі і я, як посадовець, задіяний в цьому процесі, ми шукаємо відповіді. На цю хвилину робота продовжується, відповіді будуть знайдені ближче до сесії обласної ради. Ще питання, яке багатьох хвилює, особливо мешканців обласного центру, це питання обласного комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Систематично навколо нього різні розмови. Хтось обговорює якість води, хтось обговорює періодичні загрози відключення його. І насправді ситуація в чому полягає? Тим, що послугами підприємства користуються, власне, мешканці обласного центру здебільшого. Чи недоцінна його передача до міської комунальної власності? Вінниця облводоканал – обласне комунальне підприємство, яке ще рік тому назад мало свої дочірні підприємства в районах області. А 2 роки назад мало їх 16. Тобто 16 районів мали водоканали як дочірні підприємства обласного водоканалу, обласного комунального підприємства. За 2 роки десь приблизно ми за згодою рад нижчого рівня, рад місцевих, міських, передали ці дочірні підприємства. І отут ключове слово – цілісними майновими комплексами у власність територіальних громад районів, там, об'єднаних громад. То, вибачте, Анатолій Дмитрович, цілісний майновий комплекс – це передбачає і землю, на якій розташовано, і обладнання. Цілісний майновий комплекс – це передбачає… І будівлі. І тобто все. Борги. І борги. В тому числі. І в першу чергу. Тому на сьогоднішній день робота по передачі обласного комунального підприємства «Вінниця облканал» місту Вінниці в роботі. Прийнято рішення міської ради. Воно на розгляді в наших комісіях. Є певні питання. Зараз робота продовжується, і я думаю, що буде переданий облводоканал при певних умовах, які зараз на слуху і в роботі. Напрацьовується. Напрацьовується. Стосовно небезпек поточних, заборгованості поточної облводоканалу немає. Що це за заборгованість? Фігурує там цифра 50 мільйонів. Це заборгованість облводоканалу, яка склалася із-за того, що комісія НКРЕКП державна не погоджувала підвищення тарифів, і тарифи, які до сьогодні існують в Вінниці облканалу, покривають тільки на 74% ті затрати, які несе підприємство. І от за останніх 3-3,5 роки борги накопичилися в зв'язку із різницею тарифами. Чому немає поточної заборгованості? Тому що як з обласного, так і з міського бюджету виділяються певні суми коштів для того, щоб покривати цю різницю і знімати напругу. Реструктуризований борг з потугами, з обленерго і енергою за оті 50 мільйонів. Тому на сьогоднішній день я от узагальню, все робиться для того, щоб вирівняти ситуацію і закрити дану проблематику, і працювати над підвищенням якості води для жителів міста Вінниці. Ще одне питання, яке не зовсім входить до компетенції обласної ради, тим не менш, наприклад, Одеська, здається, обласна рада вже заявила свою політичну позицію, це продаж землі. Продаж землі, чи можемо ми очікувати якісь політичні рішення від Вінницької обласної ради стосовно цього закону? І чи може бути обласна рада, місцеві територіальні громади гравцями на цьому ринку землі, якщо його буде введено? Я думаю, що не тільки для українців, для жителів України. Проблема землі – одна із найважливіших.
Кайдашеву сім'ю згадаємо. Рабиня Ізаура згадуємо, да, бразильський фільм. Ну, я згадаю 100 тисяч. І, да, 100 тисяч і так далі, і тому подібне. Ну, і історія з індіанськими землями. Ну, там простіше і було. І так далі, і тому подібне. Простіше, там можна було за побрякушку це купити. Там, ну, і, чи і за гарний Вінчестер. Чи за гарний Вінчестер. Чи можна було його надавати? І це якщо отак, от, не конкретно. А якщо конкретно, то без тих запобіжників. Да, до речі, Вінницька обласна рада свою позицію висловила. Ми прийняли звернення одноголосно, якщо пам'ятаєте, 64 депутати проголосували, що ми проти продажу землі. От просто, от як ми продавали підприємства. Да? Україна ж розпродала за якісь ваучери, за все, що завгодно. То я ж кажу, є термін продати, є термін вкрасти, так. Розробити механізм. Тому от в такому вигляді, в якому ми не проводили обговорення, ми не знаємо, відсутня думка серйозних вчених, відсутня думка міжнародних радників, експертів. Питає. В чому є проблема? І завжди я про це говорив, я пам'ятаю зустріч у себе в районному центрі, повний зал людей, ще 2011 рік. Один із голів комітету аграрного, наш земляк, приїжджав і агітував за прийняття закону ще тоді. І ми тоді задавали питання. Основний запобіжник. Скільки гектарів землі можна буде мати одному, наприклад, жителю України у власності? Є запобіжники. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки є штати, в яких немає такого обмеження, але є інші запобіжники дуже серйозні. Але в середньому це 60 гектарів землі і не більше. Все інше орендуй. Якщо ти знаєшся в цьому бізнесі, тобі це подобається, орендуй. Чи створюєте кооперативи? Чи створюєте кооперативи? Чи є досвід Франції, досвід Німеччини, досвід Польщі? У Польщі всього 1% тих, хто займається землею і власником землі являється, має більше 100 гектарів землі у власності. У нас... А що було в Бразилії, рабиня Ізаура? Да? Це ж минуле століття, 60-ті роки. Без запобіжників відкрили ринок землі, скупили магнати, латифундисти землю, і потім навіть на поле, на стежечку не можна було пройти, бо їздили і стріляли. І рабиня Ізаура тому приклад. От не можна просто так, без запобіжників основних, я не говорю про інші, говорити сьогодні про те, що земля вже має стати товаром. Ми вже проходили цей шлях з підприємствами, повертаюсь до цього. Тому ті законопроекти, які в першому читанні пройшли, є ще інші законопроекти у Верховній Раді, в яких є і запобіжники, і цілий ряд інших нормальних таких от підходів. Якщо до другого читання буде серйозно напрацьована вся необхідна законодавча база, ну, в принципі, тоді от ті десь до 30%, до 10%, до 20% земель можна буде розпочати з ними працювати. Так, на ринку. Але зовсім на такий нормальний світовий досвід, враховувавши основи. Ну і ще до продажу землі потрібно встигнути провести референдум. Це окрема проблема, скажімо. Це референдуми, да. Це дуже серйозне питання. От Швейцарія, наприклад, кожного року по 1000 референдумів проводить, але там кожен швейцарець мільйонер в доларовому виразі. Ну, там де, да, можна там, собі дозволити. Там дещо інша ситуація. У нас же ж проведення референдуму зазвичай перетворюється на якісь політичні дійства і фактор нестабілізації, якраз дестабілізації суспільства. Пане Анатолію, час нашої програми завершується, і в мене ще є декілька запитань. Перше запитання, скажіть, будь ласка, от знову ж таки, згідно реформи місцевого самоврядування, функції обласних державних адміністрацій можуть перейти, повернутися назад до обласних рад. Будь-яка влада, вона передбачає якісні кадри. Чи ведеться сьогодні робота на майбутнє, тобто на створення чи якихось шкіл, чи залучення спеціалістів для того, щоб
обласні ради в наступному році цілком могли, як казав Володимир Ілліч, взяти всю владу радам, да? Буквально тезісно, тому що хотів би ще пару слів сказати про основне. В 2015 році прийнятий новий закон про державну службу. Не передбачається кадрового резерву, як такого, передбачається, згідно цього закону, конкурсний відбір. Ну, сьогодні це ліфт, вчора це конкурси. Обласна рада, як орган місцевого самоврядування, не маючи нового закону про службу в органах місцевого самоврядування, до речі, це дуже велика проблема, тому що люди ущемлені дуже багато в чому. Не маючи, ми керуємося тими нормативними документами, постановами Кабміну, які є. І нам, в принципі, рекомендовано мати кадровий резерв. У нас є кадровий резерв. І з кадрового резерву, якщо людина подає документи на конкурс на заміщення вакантної посади, то це ми розглядаємо як пріоритет. Але стосовно того, чи працюємо ми над кадровим резервом для майбутнього облвиконкому, ну, я думаю, що там будуть вже згідно нового закону про службу в органах місцевого самоврядування, бо без цього проводити якусь реформу неможливо. Немає будуть сенсу. Проводитися там відбір кадрів і так далі, і тому подібне. Ну і завершуючи, як ви кажете, нашу розмову, я хотів би насамперед сказати, ми добігає 2019 рік до завершення. Ми пропрацювали черговий рік сьомого скликання. Хотів би подякувати депутатам за те, що втретє вже Вінницька обласна рада визначається як найпрозоріша обласна рада. І на сьогоднішній день хотів би подякувати депутатам за те, що ми задовго до змін до закону про освіту, про культуру, постанови Кабміну про охорону здоров'я, конкурсний відбір, ми прийняли положення і рішення про конкурсний відбір. Тобто спрацювали на випередження. На випередження, набагато. Про конкурсний відбір керівників наших комунальних установ, підприємств. Ми на сьогоднішній день напрацювали повністю прозору всю базу щодо оренди комунального майна. Ніхто, наприклад, не міг дати відповідь, скільки в нас знаходиться в оренді площ. На сьогоднішній день це 61 179 квадратних метрів здаються в оренду обласною радою, її уповноваженим органом в оренду. Ніхто не міг сказати, як же ж одну там земельну ділянку здати в оренду і отримувати якісь кошти. 15 років це питання. Ми вже сьогодні, вона є у відкритому просторі, ми сьогодні вже виставили. Да. І так далі, і тому подібне. Цілий ряд інших питань, які напрацьовані саме цим скликанням, вони є, і вони, наприклад, ми вже сесію бюджетну проведемо з новою системою рада. Потрібно буде на протязі звукового сигналу двома пальцями тримати, голосувати сенсорну кнопку і за, проти чи утримався, щоб твій голос зарахувався. Ти вже не зможеш проголосувати за сусіда. За тобто ми після Київської міської ради, КМД Київської міської ради, ми другі в Україні, які позбавимо можливостей кнопкодавити. Це та проблема, яка ну, не повинна бути. Ми будемо тою обласною радою, яка відмовиться повністю від паперових носіїв, планшети на кожне робоче місце є вже для депутатів. І цілий ряд інших позитивних тих напрацювань, які ми можемо залишити вже після себе, і вступаючи в рік 20-й, в рік нових виборів, забезпечити ту платформу, ті робочі місця депутатам, які дадуть можливість їм ефективно працювати. Як то кажуть, для прийдешних поколінь. Так, так. Анатолій Дмитрович, наша програма виходить у переддень, вибачте за таку тавтологію, Дня місцевого самоврядування. Що б ви побажали всім своїм колегам і мешканцям нашої області в цей день? Думаю, що не перебільшу, якщо скажу, що органи місцевого самоврядування, навіть в більшій мірі, чим державні органи, якісь інші, здійснюють свою роботу безпосередньо з людьми. Без перебільшення, це майже щодобова робота для того, щоб житель себе відчував на тій чи іншій території комфортно, відносно. Професіонали працюють. Люди, які мають серце, люди, які мають душу, люди, які йдуть до людей із своїм бажанням допомогти.
Тому я рахую, що свої колеги, депутати місцевих рад, працівники органів місцевого самоврядування, це ті люди, яким треба низько вклонитися, подякувати за їхню щоденну роботу, побажати їм достатку, побажати їм благополуччя, побажати їм побільше позитиву, впевненості в майбутньому, незважаючи на те, що ми зараз якраз живемо в такий час непростий реформування, але якраз ті люди, які зарекомендували себе як висококласні і люди, які справді працюють не для власної наживи, а для жителів територіальної громади, вони будуть завжди потрібні. Тому всім вам найкращі побажання напередодні свята, вашим сім'ям, рідним, колегам. Удачі і Божого благословення. Ну що ж, наш телеканал також приєднується до цих поздоровлень. А ми завершимо нашу програму. Нагадаємо, гостем був Анатолій Олітнік, голова Вінницької обласної ради. До побачення. Нехай вам щастить.